Починаємо з жахливої автокатастрофи на Житомирщині. Вона забрала життя одразу 6 молодих людей. Вік загиблих від 15 до 18 років. Молодь перебувала у «Жигулях», які взяв на таран джип «Тойота». За кермом позашляховика був дипломат, працівник консульства Польщі. Він та його дружина вижили, а от тіла трьох хлопців і двох дівчат довелося вирізати із понівеченого заліза. З місця трагедії наша Тетяна Островщук. Село Курнещу на Житомирщині готується до великого похорону. Загинуло одразу 6 місцевих молодих людей. Марія втратила 2 онуків – дівчину та хлопця. Сестра та її друзі сіли до «Жигулів», аби відвезти брата додому у сусіднє село. Везли в Березугать на іншого брата Вадіма, двоюрідній брат, це другої моєї дочки з Березугаті, це що вбило. Везли його додому. Аби дістатися до сусіднього села, потрібно перетнути трасу Київ-Чоп. А для цього слід здійснити розворот усього за кілька сот метрів від перехрестя. Водій «Жигулів», проігнорувавши правила, поїхав на простець пішохідним переходом. Саме в цей момент в нього і врізався позашляховик. У салоні «Жигулів», окрім водія, перебувало ще 5 пасажирів – 2 хлопців і 3 дівчат. Врятувати жодного з молодих людей медики не змогли. Покручена така була, ледь витягла. Зад ребра поломані, та зад на животі лежав, а ззаді видно шия скручена гуля. А Вадім ще пульс робив, а врачі через 40 минут. Ще Вадім може й жив би ще. Позашляховик, який врізався у копійку із дипломатичними номерами. За його кермом був працівник консульства Республіки Польща, який повертався із Варшави, де перебував у службовому відрядженні. У салоні авто знаходилася і його дружина. 60-річній жінці знадобилася допомога медиків. У неї були травми грудної клітки і травма голови. Ушиб, струс головного мозку з цими захворюваннями, вона її переведена для подальшого лікування обласною лікарнею. У посольстві Республіки Польща подію не коментують, але факт ДТП підтверджують на своєму офіційному сайті. Згідно з попередніми даними, причиною ДТП міг бути недозволений маневр та брак освітлення українського транспортного засобу. В ході проведених попередніх заходів польський консул добровільно пройшов тест на вміст алкоголю в крові і з'ясовано, що польський дипломат був тверезий. Сім'ям і близьким жертв цієї події висловлюємо глибоке співчуття. Що насправді стало причиною аварії, наразі з'ясовує слідство. Іноземними представництвами надано дозвіл на проведення експертиз автомобіля учасника ДТП, яким керував працівник іноземного представництва в Україні. Тобто досудовим розслідуванням проводяться всі необхідні заходи для того, щоб об'єктивно і в максимальному обсязі дослідити причини цієї трагедії. За кермом «Жигулів» перебував 18-річний Дмитро Шарапа. Чому він знехтував правилами дорожнього руху, рідні не розуміють. Кажуть, хлопець на те із машиною з 9 класу. Навчався у автодорожньому технікумі і взагалі не вживав алкоголю. Стареньку копійку він зібрав власноруч, а от водійських прав досі не мав. Вже, мабуть, рік я купив, чи вже більше як рік купив. Сам сказав. Купив без мотора, без нічого, сказав, все сам. Він на моїй їздив в машині, потім собі склав, їздив. В житті не пив. Не пива, нічого не пив. Рідні загиблих провину водія «Жигулів» не заперечують, але вважають, що і дипломат має понести відповідальність за 6 людських смертей. А ще селяни очікують від консула хоча б елементарних слів співчуття, яких досі не почули. Такі люди, може, і не співчувають. Якесь наказання должен понести, я не знаю, да. Він же гнався, все одно швидкість должна менша там бути, я кажу. Хай б навіть вони не по правилах, то ну, всі живі, всі мертві не були б там, навіть якби він втаранився в них. Він не до кого не приїхав, вибачився чи що, я не знаю. Загиблих друзів поховають завтра у рідному селі Курне. Їхні могили будуть знаходитися поряд одна з одною.